Агресор Російська Федерація провела ракетну атаку по Києву. Постраждали Святошинський, Солом'янський, Печерський райони столиці. Унаслідок ракетного удару потерпіло 20 громадян. Інформація уточнюється. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація. Мер Віталій Кличко інформує. 13 госпіталізовані, в тому числі троє дітей. Одну жінку доправили в реанімацію. Більшість із мінно-вибуховими травмами. У Київській міській військовій адміністрації додали – спочатку росіяни запустили по столиці крилаті ракети двома хвилями, а потім балістичні наземного базування. На місцях працюють екстрені служби. Сили ППО України вразили майже два десятки повітряних цілей агресора.